Чернівська УВА закуповує будівельні матеріали для постраждалих за цінами в 2-3 рази вище від ринкових. Поліція Чернівської області проводить досудове розслідування і досліджує цю інформацію в рамках кримінального провадження. Інформацію, що Чернівська обласна військова адміністрація, якою керує В'ячеслав Чаус, закуповує будівельні матеріали для постраждалих від війни за значно завищеними цінами, у своєму зверненні до президента оприлюднив волонтер Олег Серик. Війна, всі виживають, допомагають як можуть один одному. А у нас є три герої в Чернівській області, в військовій адміністрації. Це Чаус, Синенко та Кривенко, які по-своєму допомагають каздокрадством. Закуповуючи будівельні матеріали, які повинні надходити для погорільців, по завищеним цінам – X2, X3. Я наведу приклад – дошка, шилівка, брус. Це все вони купують по 15 тисяч гривень за кубічний метр. 15 тисяч! Уявіть, ціна зараз дошки – 5,5-6, куча пропозицій першосортна, яка йшла на імпорт. Вона зараз стоїть, нікому не потрібна. А вони по 15 купують. Волонтер, який допомагає людям зі знищеним чи пошкодженим росіянами житлом, у зверненні написав, що завжди знав, що риба гниє з голови, але не думав, що це й голова Чаус. Дії чиновників він назвав навіть не мародерством, а грабунком людей, які зараз сидять з розбитим житлом та без будинків зимою. Мова йшла про 100 мільйонів гривень з державного бюджету для допомоги у відбудові житла. ДОВА на ці гроші закуповувала будматеріали. Він закликав СБУ, НАБУ та Офіс Президента до рішучих дій. Вони купують це все з відкатами. Відкат цей заходить повна сума оплати, а половина з цієї суми просто кешем, живим грошима повертається назад на адміністрацію, на топ-чиновників. І так от вони не нехтують на погорільцях вас грабувати. І саме це все печальне, що у людей, яких нема нічого, вони навіть їх хочуть обікрасти і дуже максимально. Тому цьому всьому прийшов кінець і треба з усім усім закінчувати. Це звернення викликало великий резонанс. Наступного дня у мережі оприлюднили копію акту приймання передачі будматеріалів ОВА однієї з громад області для відбудови пошкоджених об'єктів після активних бойових дій. Надіслав їх обурений робітник будівельної компанії, яка на замовлення ОВА виконувала підрядні роботи. Він же провів аналіз цін між тими, за якими купували будматеріали, і тими, що були на ринку в серпні 2022-го, повідомила спільнота «Типовий Чернігів». Наприклад, за метр кубічний пиломатеріалу ОВА платила майже втричі дорожче. На 1000 гривень дорожче за тонну цементу, а за квадратний метр плівки при ринковій ціні 14 гривень 56 копійок платили по 43,20. У поліції Чернівської області на наш запит відповіли, що цю інформацію перевіряють в межах вже відкритого кримінального провадження за частиною 3 статті 201 прим. 2 Кримінального кодексу України. Це продаж товарів, предметів гуманітарної допомоги або використання благодійних пожертв, безоплатної допомоги або укладання інших правочинів щодо розпорядження таким майном з метою отримання прибутку. Карається позбавленням волі на строк від 5 до 7 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. За 10 днів після оприлюднення волонтером публічного звернення голова ОВА публічну інформацію не коментував. На наш запит прокоментувати ситуацію його радник надіслав текст, що ви бачите на своїх екранах, де вказує, що оплату здійснювала «Укрзалізниця», а скарг на якість не надходило. Нагадаємо, що раніше волонтери звинувачували керівника ОВА Чауса в непрозорому розподілі гуманітарної допомоги, частина з якої згнила на складах. З цього приводу в області працювала тимчасова слідча комісія Верховної Ради, а поліція відкрила декілька кримінальних проваджень. На даний момент про їхні результати невідомо, як і про те, чи був хтось покараний за згадані зловживання.